Україна – Майдан перезавантаження. Унікальний проект не лише для Івано-Франківська, а й для всієї країни. Жодних коментарів чи закадрового голосу. Лише відео самого епіцентру подій у Києві та автентична музика, яка передаватиме відповідні емоції. Такий зразок, коли один колектив пробує на себе взяти дуже відповідальну місію і виконати музичні твори, які би відповідали відеоряду. Тобто поєднати і зорову складову, і складову емоційну, музичну. Над виробництвом фільму працює телеканал «Раї». Його гендиректор Андрій Русиняк відзначає, робота виявилася значно складнішою, аніж це здавалося спочатку. Та це лише мотивує. Що ми так швиденько все зробимо і наріжемо кадрів, Руслан попрацює, Руслан вже працює от місяць над проектом. Для того, щоб взагалі було записати звук з бандурами, то виявляється, ми чотири зали перепробували. Тобто нам щось не підходило, тому що це дуже, як виявляється, дуже все складно. Але тим не менше ми над цим працюємо. В основі стрічки унікальні кадри відеографа Руслана Ганущака, який став свідком переломних подій на Майдані. Він наголошує, події Революції Гідності мали тектонічні наслідки і повернули хід української історії. Хтось втратив сина, хтось втратив чоловіка, хтось втратив батька. Для когось це історична подія, яка буде мати значення на багато століть. І Майдан будуть вивчати і в школах, і в вищих навчальних закладах. Ідея проекту бере свій початок у польському місті Жешув. Там щороку відбуваються культурні претексти – фестиваль культур різних європейських народів. Його організаторка, поетка Кристина Ленковська, у 2015 році головною темою проекту вибрала Україну. За допомогою звернулися до Володимира Гарматюка, який запропонував поєднати відео Руслана Ганущака та гру на бандурах квартету «Гердан». Тоді, власне, і виникла ця ідея поєднати бандури, поєднати музику бандур із цим фільмом. І вже тоді до Віолетти Григорівни я звернувся, кажуть, є таке відео, і для них це був також, не знаю, що для вас це було, зі слів це був такий шок культурний. І відеоряд, точніше звукоряд, квартет «Гердан» вже зробив буквально за такі лічені тижні до цієї поїздки до Польщі. Музикант, учасник проекту Богдан Ткачук відзначає важливі стрічки для нових поколінь. Адже мета фільму – передати емоції, що не можуть зробити ні оповідки, ні книги. Тепер як я маю донести це до своїх дітей? От, наприклад, що от було так, так, так. Ясна річ, що я їм оповім, розкажу, ніхто мені не повірить, скажуть, а що ти, тато, як ти там? А власне, от донести оцей емоційний план, це дійсно є завдання цього телефільму, я так думаю. І це є дуже важливо, тому що навіть половину того, що ми будемо старатися цим зробити, ми не укладемо власне нашим дітям і нашим нащадкам. Презентація фільму запланована на 23 жовтня. Очікується, що його хронометраж складе від 45 до 60 хвилин. Побачити стрічку «Україна. Майдан перезавантаження» можна буде на телеканалі «Раї» та в одному з кінотеатрів міста. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».